Ось так набережного Дніпра повертаються з бойового чергування вогнеборці Дніпропетровщини. Майже два тижні вони допомагали колегам гасити пожежу в Чорнобильській зоні. На території міського управління ДСНС рятувальників з нетерпінням чекають близькі та рідні. Хвилюються і родина загинайло. Батьки кажуть, їхній молодший син Андрій провів в зоні відчуження тиждень. Які можуть бути відчуття? Так, всі колоти. Останній поворот керма і бойові машини зупиняються в рідній частині. Ще кілька хвилин і родини знову разом. Дванадцять днів гасив лісові пожежі у Чорнобилі Артем Витковський. Каже, поїхав добровільно. І хоч було складно, вогнеборці зробили все можливе. Тяжело, але можливо. Кожен день по 12 годин буває, по двоє суток робили. Рятувальника Дениса Міхієва зустрічає кохана. Чекала на нього майже два тижні. Обоє дуже радіють зустрічі. Задачу ми свою виконали на 100% і цим гордимося. Дніпропетровщина відправила до зони відчуження найбільший зведений загін рятувальників. Полум'я приборкувало майже 300 вогнеборців та 38 одиниць техніки. Спільними зусиллями загасили пожежу 26 квітня. Я дякую всьому особовому складу за ту роботу, яку вони виконали, і ми з честю повернулися додому. Важку роботу ДСНСників в Чорнобильській зоні відзначили державними нагородами. Загалом медалі та ордени отримало 22 рятувальники з усієї України. Серед нагороджених і двоє пожежників Дніпропетровщини. Кристина Малькова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».